И вроде выборы закончились. И все участковые комиссии сдали утром 26 октября протоколы. И территориальная избирательная комиссия Славутича объявила официальные данные. Итак, обрано депутатами Славутичской міської ради Вишгородського району Київської області. Від партії «Європейська солідарність» Чесноков Сергій Миколайович, Руденко Майя Феліксівна, Стельмах Дмитро Анатолійович. Від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Арєфєв Віталій Віталійович, Джалалян Константин Валерійович. Від політичної партії «Слуга народу» Гантімурова Наталія Анатоліївна, Тітарчук Олександр Вікторович, Салій Лариса Михайлівна, Вольський Ярослав Валентинович. Від політичної партії «Опозиційна платформа «За життя»» Борисов Володимир Володимирович, Нестеренко Дмитро Анатолійович, М'ясникова Наталія Миколаївна, Радченко Олена Володимирівна, Соколова Олена Володимирівна, Олійник Сергій Миколаївич, Корнійчик Юрій Миколаївич. Від організації «Партія ветеранів Афганістану» Кривопіша Віктор Борисович, Єрохов Віктор Михайлович. Від організації політичної партії «За майбутнє» Волков Володимир Олександрович, Дарнопих Валентина Олексіївна. Від політичної партії «Рідний дім» Шинкаренко Михайло Борисович, Шершень Сергій Леонідович, Почеп В'ячеслав Ігорєвич. Від політичної партії «Голос» Багалаєв Дмитро Вікторович, Семенов Валерій Сергійович, Юрченко Юрій Григорович. І відповідно до статті 255 Виборчого кодексу України Славутичська міська територіальна виборча комісія Вишгородського району Київської області постановила вважати обраним Славутичським міським головою Вишгородського району Київської області Фомічева Юрія Кирилловича. Но вот здесь точку или восклицательный знак пока ставить рано. Вы знаете, что по предварительным данным, а ныне и по протоколу территориальной избирательной комиссии, нынешний мэр Юрий Фомичев опередил кандидата на пост городского головы Владимира Борисова на 17 голосов. Вначале кандидат Борисов требовал пересчета голосов на двух избирательных участках в школе номер 4 и ДДТ. Именно там по голосам победил Юрий Фомичев, а потом подал заявление в суд в Іванк. Цитирую. «Визнати противоправними та скасувати рішення дільничих виборчих комісій номер 321-367 та 321-369». Суд в Іванкові начался в 10 утра в среду 4 ноября і тільки в п'ятницю об'явив о своєму рішенні. Цитирую. Суд за результатами розгляду справи дійшов висновку про відмову у задоволенні позовних вимог у повному обсязі, про визнання противоправними дії та скасування рішень виборчих комісій на виборчих дільницях 321-367 та 321-369 у Славутичі відмовити повністю. Рішення суда може бути оскаржено до 6-го апеляційного адміністративного суду шляхом подачі апеляційної скарги. І так, на 6 ноября решение избирательной комиссии Славутича остается в силе. Победа у нынешнего мэра Юрия Фомичева, преимущество плюс 17 голосов. Будет ли апелляционный суд? По некоторым данным, да. Ждем завершения избирательной истории. Впрочем, это уже тема как минимум следующей недели.